Надходить та година, вже настає той час, і збудуться слова Христа в Богніві, де двоє будуть в полі, чи двоє у млині, один візьметься в небо, другий – ні. В той день, коли труба Господня заграє, померлі у Христі піднімуться зі своїх місць. Єдину мить ми там у небі на хмарах зустрінемо Христа, з ним будем жити. Безрадісна хвилина для тих, хто на землі, залишаться навіки назавжди. Що може бути страшніше, чим бути вдалині? Без Бога у прокляті, у вогні. Той день, коли труба Господня заграє, померлі у Христі піднімуться зі своїх місць. Єдину мить ми там у небі на хмарах зустрінемо Христа, з ним будем жити. О, люди, поспішайте прийняти всі Христа, сьогодні поки є нагідний час. У ньому ви знайдете спасіння від гріха, відкриються вам двері в небеса. В той день, коли труба Господня заграє, померлі у Христі піднімуться зі своїх місць. Єдину мить ми там у небі на хмарах зустрінемо Христа, з ним будем жити.